Вітаю вас, це «Після мови» на телеканалі СК1. Я Ірина Степаненко. Через кілька днів в Україні відбудуться головні вибори. Обиратимемо президента. Маю можливість запросити вас на зустріч із кандидатом на пост президента України, головою партії захисників вітчизни, заслуженим юристом України, гетьманом козацтва України. У нас у студії Юрій Кармазін. Вітаю вас, пане Юрій. Щиро вітаю. Рада вас бачити в Житомирі, в нашій студії. Я також радий, особливо радію, коли прибуваю в Житомирі. Іноді я буваю тут абсолютно неофіційно, стараючись менше з ким зустрічатися, тому що мені хочеться побути біля могили матушки Рафаїли, настоятельниці монастиря Анастасії Римляніні, до якого я мав безпосередню причетність до побудови нового приміщення, нової церкви. Наші члени партії мали безпосереднє відношення до, в тому числі, до будівництва того, він зайшов в зразки найкращого мистецтва тих дверей, які в цьому храмі. Робила це Марія Калиновська, більш відома за другим прізвищем Марія Фірташ. Це член нашої партії, яка колись взяла в чоловіки такого собі хлопця, який чергував в пожежній частині сутки через троє, який зараз відомий як відомий олігарх Фірташ. Тільки через те, що він був на 10 років і молодший, взяв її з двома дітьми, чи вона її, верніше, взяла, маючи двоє дітей, будучи найбагатшою жінкою на просторах колишнього Радянського Союзу. І тут саме в Житомирі матушка Рафаїла мені розповіла про цю історію, що вона була з 9 років служила Богу, вона перестала рости, і помилка лікарів певна відбулася. І з того часу вона, і навіть коли почала служити Богу, і навіть коли я думав, що в мене останній день народження, це був 2002 рік, то хочу сказати, що в цьому монастирі день якраз його припадається на день народження Божої Матері. І якраз це мій день народження, 21 вересня. І я святкував його тут, в Житомирі, з матушкою Рафаїлою, вважаючи, що це мій останній день народження. Ну так символічно сьогодні, можливо, ви приїхали саме з цієї нагоди, тому що день народження сьогодні... Тому я хочу одночасно, матушки, сьогодні, побувавши у вас, побувати і на могилі матушки Рафаїли. Я так розумію, що ви були добре знайомі за життя матушки Рафаїли. Вона так, була провидицею. Це свята людина, просто свята. Вона була людиною, яка бачила трохи більше інших. Так, так. І чи пророкувала вона вам політичне майбутнє? Вона чітко сказала, що я стану президентом, вона благословляла мене на це. Ну, от так. Саме вона мене благословляла на це. І я вдячний цій людині за її колосальну віру, за те, що навіть в тій ситуації, коли я знаходився, це була ситуація після отруєння, після того, що той режим травив, при цьому режимі за півроку два замахи на вбивство, то тільки Господь спасав. Тому матушка Рафаїла для мене це дуже багато. Пане Юрію, у нас кандидатів багато. Гетьман один. Навіщо вам, гетьману українського козацтва, булава президентська? Я вам скажу, да, мені вистачає своєї булави, але, скажімо так, я 4 рази був депутатом парламенту, був депутатом Одеської обласної ради, районної ради, ще в далекому 93-му році, не будучи взагалі депутатом Верховної Ради, будучи керівником комісії по вивченню ситуації по Бласко, спочатку Одеської обласної ради, а потім керівником слідчої комісії, мені вдалося знайти рахунок першого президента, його членів родини, який називався під кодовим ім'ям Марія, який був у швейцарському банку. І сьогодні всі із кандидатів президенти говорять, що вони поборють корупцію, але досвіду боротьби в них немає. Він в мене є. Ми залишили
засудили, добилися в результаті розслідування. Я, Григорій Мельченко, Тарас Працев'ят, Степан Хмара. Ми добилися того, що ми встановили істину. Ми залишили 110 суден ЧМП в власності держави разом з Євгеном Кириловичем Марчуком, який на той час був прем'єр-міністром. Ми, бо там є ряд постанов, про які не можна зовсім говорити поки що. Хоча вже скільки років пройшло. І 10 років позбавлення волі тоді отримав Павло Кодюкін. 10 років. Народний депутат. І коли кажуть сьогодні, що неефективні слідчі комісії, я кажу, ні, брехня. Все залежить від людини. І в мене є досвід подолання корупції. Я знаю, як це зробити. І не тільки тому, що був наймолодшим колись прокурором в Радянському Союзі понад 250-тисячного району в місті Одесі, це маючи тата ветеринарного лікаря і маму вчительку фізики і математики. Тобто ніяких ніхто мене не тягнув. Ніде, нікуди. Я родом з Черкащини, а потім таку кар'єру я робив в Одесі, потім в Києві. І хочу вам сказати, що одночасно я очолював комісію по вивченню політико-правової ситуації в Криму з 94-го з вересня аж по травень 98-го року. І на мою долю прийшлося подолання тієї конституції, яка була попередниками допущена. І подолання тієї конституції, в якій було тільки одним словом написано про Україну. Знаєте, в якому контексті? Республіка Крим строїть свої отношення з Україною на договорне начало. Крапка. Все, більше нічого не було. Нам прийшлося, і ми зупинили дію 20 статей конституції Криму, раз. Друге, ми скасували президентство в Криму. Ми все це зробили без жодного пострілу, без нічого. А для того, щоб над Кримом висіли українські прапори, я в законі про Автономну Республіку Крим, здається, в 12 статті написав, що використання символіки Автономної Республіки Крим можливо тільки поруч з символікою України. Таким чином, над кожним сільрадою, над кожним будинком, над кожним державною установою поруч з кримським прапором, з грифоном, виник український прапор. І ми це зробили. Ніна Івановна Карпачова, відома вам як омбудсмен, кількаразовий перший омбудсмен України, вона також була членом моєї комісії по вивченню політико-правової ситуації в Криму. І ми маємо успішний досвід. І коли ви глянете і подивитесь, що із 39 кандидатів в президенти тільки у однієї людини є успішний досвід боротьби на цьому поприщі. На поприщі боротьби з корупцією, на поприщі боротьби з, до речі, і дисертацію також захищав в Бельгії з приводу боротьби з корупцією. Так от, і боротьбу з корупцією треба розуміти як явище. Спочатку треба прибрати ті умови, які ведуть до корупції. І ці роки, коли я не маю ніякої недоторканності, а ми показали ще тоді і зняли з себе недоторканність. Я, Григорій Мельченко, Віктор Шишкін і інші депутати. І ось щоб ви знали, що у нас є такий позитивний досвід, тому що ми тоді забезпечили мир. І ніхто ніде не постраждав. І зараз я знаю, як повернути Крим. І я знаю, хто його продав. Продав його пан Турчинов. Він винен в здачі Криму. Саме він. І я обнародував в засобах масової інформації, чому мене потім кругом блокували по всім засобам інформації, в прямому ефірі, що він був колись завербований колишнім КДБ Радянського Союзу ще в 85-му році. А потім в 89-му справу передали як особливо цінного агента в Москву. Очевидно, ще через те, що ми обнародували Інститут права і суспільства, який я очолюю, віце-президентом, якого є перший генеральний прокурор Шишкін, ми обнародували схему, що таке ICU, компанія, яку керувала Гонтарєва, і який зв'язок і з російськими банками, зокрема. І я переконаний, я вам чесно і відверто обіцяю, коли я стану президентом, тих матеріалів, які ми знайшли, достатньо для того, щоб і Гонтарєва, і Рожкова, який зараз перший заступник голови Нацбанку, і всі ці люди сиділи в в'язниці, і людям повернули ті кошти, які втрачені за рахунок їхнього майна,
які втрачені за рахунок виводу цих коштів. І ми обнародували ці факти, в тому числі і те, що в ніч в лютому місяці, коли був ще Майдан 2014 року, вони до 5 ранку продовжили роботу Національного банку і виводили понад 2,5 мільярда гривень, перетворивши їх в долари, виводили за межі України. Для цього... І ми вимагаємо... Ну, тому ми і маємо те, що маємо сьогодні. Для цього вам потрібна посада президента? Чи, можливо, в інший спосіб досягти поставлених цілей? Ні, неможливо. Значить, я вам скажу таку річ. Я на Майдані знаходився поруч з житомирянами. І ви знаєте, що 5 років злочини Майдану не розкриті. До кінця. Чому не розкриті? Тому що дехто не хоче вийти на самих себе. Хто, ви догадуєтесь, ті, хто сьогодні при верхівці влади. Мені потрібна ця посада, щоб вивести Україну з тої кризової стану, з того кризового стану, в якому вона є. Україна є в стані економічного дефолту, Україна є під зовнішньою окупацією і внутрішньою окупацією. Я та людина, яка намагалася заставити президента України виконувати все, що передбачено Конституцією. І в тому числі через подавання позовів в суд, Верховний суд, Вищий адміністративний, потім Верховний, до президента Порошенка. І тому я зразу кажу, що перше, що я зроблю на посаді президента, це забезпечення, забезпечу проведення перепису населення. Ще 3 роки тому ми оголосили, партія захисників вітчизни, що нас рівно на 10 мільйонів менше. На 10 мільйонів менше. Ми оголосили цифру від 30 до 32 мільйонів населення, яке є в Україні. На сьогоднішній день його ще менше. Ми це оприлюднили. Ми перші обнародували суму втрат українців під час війни. Ми вимагали назвати війну війною і виконати вимоги пункту 20 статті 106 Конституції України, де тільки в умовах загрози небезпеці України президент зобов'язаний був ввести військовий стан і зовсім інші механізми застосувати для захисту України. Ми і я абсолютно хочу змінити систему влади і через референдум повернути владу народу і таким чином я хочу бути останнім президентом. Я обіцяю, що кишені в мене будуть повністю зашиті. Мене нічого це не вихилює. Людина, яка повернулася уже до життя після страшних тих наслідків, про які я вам сказав на початку розмови, чому я був і як я був, і коли я відвідував Житомир і монастир Анастасії Римлянині, то я хочу вам сказати, що у мене зараз на столі стоїть весь час фотографія матушки Рафаїли. І вона мені допомагає. Допомагає із того світу. І я хочу змінити систему влади яким чином. Як тільки ми зробимо перепис, тоді ми робимо інші вибори до іншої Верховної Ради. Те, що вони зараз отримали хабар, всі депутати, в тому числі від мажоритарки, не всі, ну, значна частина, в якій 5 мільярдів було виділено на підкуп депутатів. 5 мільярдів. Через що? Через те, що вони нібито впливали на, роздали їм, щоб вони давали на свої круги. Через таким фонд чином, соціальної підтримки? І таким чином вони будуть роздавати на школи, на то, і кажуть кругом, що це за моїм сприянням. Ні, це з бюджету кошти. Точно так же, як кошти на президента, 2 мільярд, 1 мільярд виділений на фонд президента, а 2 мільярда на утримання адміністрації президента, ДУСІ і так далі. І ще 720 мільйонів, це ви знаєте, фонд Маріни Порошенко. Але я завершу, що я хочу зробити систему влади, як має змінитися. Дивіться, що відбулося. У нас якось за змінами до Конституції, за тими подачками, які зараз дають людям, кажуть за субсидіями, за тарифами, всі забули про те, що написано в Конституції. Я вам нагадаю, стаття 46, частина 3. Там передбачено, що пенсії, інші види соціальних доплат, які є основними, тобто і стипендії також, мають бути не нижчі прожиткового рівня, прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум сьогодні в Україні – це в районі 4 тисяч гривень. Тому пряма норма Конституції зобов'язувала це зробити. Далі, я є автором того положення,
Конституції, яке закріплено в статті 49, де написано, що існуюча мережа державних і комунальних закладів охорони здоров'я не може бути скорочена. Що вони зробили? Вони попризначали на посади свідомо не українців, повторюю, не українців. І я маю доручення козацької громади, ми козацька держава, я маю їх доручення про те, щоб до влади прийшли українці, щоб ми навчилися в тому числі у євреїв, щоб ми повчилися в них. У них 20% населення – це араби, а в Кнесеті жодного араба немає. Як таке може бути? Тому що вони поважають свою націю. Ми, українці, не поважаємо і нам не дають поважати. Тому нами керує охорона здоров'я Супрун, яка допустила те, що всупереч Конституції скорочено вже зараз, знищено понад 3000 тільки фельдшерсько-акушерських пунктів по державі. Медицина знищується, просто руйнується. Замість 12 вакцин ми зараз, Україна, вже тільки виробляємо 2. Замість того, щоб ми отримували допомогу з Заходу, ми фактично спонсоруємо Захід. Яким чином? 6 мільярдів, які виділені для закупівлі, вони там. Більше того, я вам можу сказати, що нас хочуть зробити з нашою державою. У нас ще є, і я зараз тут, в річницю матушки Рафаїли, я не випадково сьогодні прибув в Житомир, ще раз кажу, зовсім не випадково. Я хочу сказати і їй, і всім священникам, і всіх віруючим людям, а в Житомирі і православні, і католики, всі вживаються мирно, і вони, віруючі люди, ніколи не підуть, і вони якби зверталися до мене абсолютно з різних конфесій, з тим, щоб ми не допустили знищення статті 51 Конституції України, де написано, що шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки і чоловіка. А знаєте, як планується написати? Чи ні? Планується написати, кожен має право на шлюб. Все. Тобто, відкривається дорога для одностатевих шлюбів. Хочете, щоб я показав, як це робиться? Всі мовчать про це. Всі толерують тому. А я не буду то робити. Я не маю права мовчати. Тому саме через те, що в Біблії це називається садомським гріхом, найбільшим гріхом, я не маю про це мовчати і не буду це мовчати. І не дам цьому здійснитися. А цей уряд, оцей уряд Яценюка прийняв таке розпорядження. Вони своєю постановою внесли зміни і спочатку розпорядження, потім постанова Кабміну від спочатку 15-го року, потім 17-го року, вони таку програму задіяли. Нібито це в сфері прав людини на період до 20-го року. План дій з реалізації національної стратегії. І коли ви відкриєте оцей план, він ось в мене є, я гнусний чоловік, я все це читаю, значить, і я не можу дійти ні до кого від вас, тому що, виявляється, все, що ми робили, все, що мене навіть не включали по вказівці влади, і, зокрема, самого Петра Порошенка, по прямій вказівці, мене не включали ні в рейтинги нікуди. І я казав, ні, треба робити добро людям. І за останні 6 років я не мав жодної відпустки. Я захищав добровольців понад 6 місяців безкоштовно. А я нагадаю вам, що нас засуджено понад 9 тисяч уже добровольців. Понад 9 тисяч. 21 тисяча притягується до відповідальності. Тому ще притягується. Тому, знаєте, як в тій казочці, битий не битого везет. І виходячи з того, що хорошими ділами прославитися не можна, як казала старуха Шепокляк, я категорично проти цього. Тому я хочу змінити, знаючи парламент зсередини, як автор найбільшого числа поправок і змін до законів, я хочу сказати, що нам треба змінити ситуацію, по якій у нас сьогодні 5275 законів. В тому числі займаються декомунізацією, але у нас два кодекси, ще колишній УРСР. Да. Кодекс 83-го року житловий і кодекс про адміністративні правопорушення 84-го року. УРСР, повторюю, і ніхто цього не змінив. Замість 5275 законів треба, щоб було не більше 40 кодексів, але це треба усвідомити. І коли я дивлюся, коли от щось воно мурчить і каже, да, ми там от щось от придумаємо, ми ще підемо на парламентські вибори, я кажу, господи, ні, шановні, і я зареєструвався,
І я іду на президентські вибори з тим, щоб стати президентом, щоб забезпечити справедливість. І хочу вам сказати, українці, маємо надію, маємо віру. Віру в Бога, віру в себе, віру в український народ, віру в те, що він талановитий. І те, що ми багатші за Кувейт, я це стверджую, тому що в наших надрах від 10 до 15 трильйонів метрів кубічних газу, нафта, всі інші каміння, які є. В тому числі ця ручка зроблена з бурштина, який тут, в Житомирській області, намивається точно так, як в Рівненській, точно так, як в інших областях цього пласту. Але без закону про бурштин, без того, що ви отримаєте поки що на це кошти, і через це пустіють наші села, пустіють наші міста і виїжджають люди. Коли ми зменшимо парламент два рази, коли ми зробимо співвідношення між мінімальною заробітною платою і пенсією і максимальною 1 до 10, максимально, а не так, як зараз, що 342 тисячі, 342 мільйона у Коболєва зарплата в рік, це з доплатами разом. Це маразматично, але це робиться тільки для того, його закормлюють. І я хочу повернути для того, щоб можна було 3 мільярда красти доларів. І я сьогодні хочу вам показати навіть, і суспільству показати, житомирянам показати, щоб ви просто знали, що в цей час, коли такі речі відбуваються, ось, будь ласка, дивіться, заради чого знищуються сьогодні школи в селах? Раді того, щоб їх возили шкільні автобуси марки «Богдан». А ви знаєте, кому належить ця марка? Чи не знаєте? Кіпрським компаніям. Ось Лімасол, Кіпр. Ось я вам показую протокол зібрання акціонерів. Де вони в 2014 році, коли вбивають наших людей уже на війні, спочатку на Майдані, потім на війні, беруть і переформляють з Укрексімбанка кредит 16%, упускають до 1%. Хтось може повірити в це? Україна займає, стікаючи кров'ю, Україна займає під 9,5%. Свої облігації розміщаємо в гривні під 19%. І тут же віддаємо. Зовсім бідному Свинарчуку Гладковському, зовсім нищому Порошенко віддаємо під 1%. Ось хто грабує державу. Ми це називали. І очевидно, я розумію, чому їм треба було мене знищити. Не знищили, а значить далі я з Богом і з людьми прийдемо до правди, до перемоги того, що за півроку, ми забудемо, що таке корупція, за півроку я відповідаю, і ми проведемо і нормальні вибори до нормального парламенту, і повернуться люди в Україну, і змінимо, бо в мене в програмі написано, і зміну перших строчок гімну, ще не вмерла Україна, ми не будемо співати. Ми будемо співати «Розквітне Україна». Ми будемо співати, ми поміняємо прапор так, як він був 100 років назад, незаконно змінений, жовте було зверху. Ось тоді буде правда. Тоді, коли ми повернемося до віри, віри в Бога, віри в добро, віри в те, що український народ сильний, потужний, і ми обов'язково разом всі переможемо. Тому моя програма називається «17 досягнень успіху разом з народом України та забезпечення чого? Диктатури Конституції». А диктатура Конституції – це значить, що найважливіше буде дотримання прав і свобод. Але всіх. А права і свободи одної людини закінчуються там, де починаються інші. А інші – це ви маєте теж задати питання. Пане Юрію, це, мабуть, перший ефір, коли я геть не посміла перебити зовсім. У нас 3 хвилини в режимі бліц. Дуже коротко. Прошу, поставити вам ті ключові питання. Прошу. Ті виклики, які стоять перед усіма кандидатами, перед майбутнім президентом. Війна. Як збираєтесь розв'язувати конфлікт? Як швидко це можливо зробити? Зараз до вас я приїхав прямо з заводу, який займається військовою технікою. Такі заводи були і в Житомирській області, і в Рівненській, і кругом по Україні. Те, що знаходиться зараз в «Укроборонпромі», там 150 заводів. Перше, вони мають працювати сьогодні на українську армію. Раз, армія має бути оснащена найкраще, солдат має бути одягнений, найвища цінність життя. Застрахований. Раз. Друге. Житло військовим і військовослужбовцям. Третє. Це соціально. Що робити з анексованими територіями? Це якраз важливо. Далі.
ми її звільнимо, всі території, і звільнимо Крим. Території ми звільнимо надзвичайно швидко. Ми повернемося до Бухарестського, до форми Будапештського меморандуму. Ми зробили висновок давним-давно, що так званий мінський, нормандський формат – це невигідні формати, вони суперечать Конституції. І ми повернемося з допомогою міжнародної спільноти. Що стосується Криму, я також переконаний, що Російська Федерація вийде звідти, а ми будемо надпотужною державою і станемо нею дуже-дуже швидко. Що значить вийде? Вас. Ми більше того, ми будемо експортувати, бо виведуть свої війська звідти, а як я вже в деталі, ви побачите, як я буду це здійснювати. Добре, тарифи. Мене є досвід того, що ні один чоловік не помер. Тарифи, відповідаю. На тарифи теж може впливати президент. Яким чином? На підставі пункту 5 статті 115 пункту статті 106 Конституції президент має право зупинити рішення, неконституційні рішення уряду. Рішення, неконституційні рішення уряду Гройсмана будуть зупинені. Сам Гройсман буде відданий під суд за ті речі і ті злочини, які зробив перед українським народом. Зовсім немає часу у нас. І тарифи НКРЕКП змінена буде вся зразу скамеєчка цих людей. І зовсім будуть переглянути. Українцям належить їхній газ. Стаття 13-14 Конституції. Вони отримують назад все, що їм належить. Вся та прокладка, 80 фірм, які сьогодні стоять при закупівлі газу нібито Швейцарія, яка виробляє, формула Роттердам плюс, Роттердам плюс чи Дюссельдорф плюс, буде скасована. Пану олігарху Ахметову треба приготуватися до того, щоб він роздав те майно, яке незаконно набув. Те ж саме віддасть Пінчук, те ж саме віддадуть інші олігархи, Фірташі і всі інші. Я маю на увазі, і це стосується і Порошенка. Всі олігархи віддадуть незаконно награбоване. Пане Юрію, в цій студії абсолютно всім кандидатам ставлю одне те саме питання. Прошу. Хто фінансує вашу передвиборчу кампанію? Звідки ви взяли 2,5 мільйона застави? Козаки і члени партії захисників вітчизни. Виключно. Я дуже вдячний всім людям, які в тому числі направляли, один з людей написав, я направляю місячну пенсію таку-то, таку-то. Але хочу вам сказати, щоб ви замислились, в мене немає жодного бікборду, повторюю, жодного по всій країні. Чому? Один бікборд – це 8 тисяч гривень. На рік – це 96 тисяч. Тобто майже 100. 100 бікбордів, вважайте, скільки це? Це вже мільйон, вже 10 мільйонів. 100 бікбордів всього на рік. І тому я не маю їх. Я йду до серця людей. Мені не дають центральних каналів. З мене вимагають величезні кошти. Я їх не маю, ні в кого не хочу брати, бо нікого не хочу від кого залежати. Тому я приїжджаю ось на регіональну телекампанію і тут доношу свою точку зору. Також доношу її до людей, доношу до сердець людей, бо я, знаєте, відстоював все життя, відбудовував храми. Нема такої області, де я б не відбудовував храми. Навіть в Донецькій області, навіть в Луганській, Кром, і навіть в Криму відбудовував храми. Спасибі, крапка. Сьогодні в студії у нас був кандидат на пост президента України, голова партії захисників вітчизни Юрій Кармазін. Дякую. Хай щастить, Іва. Дякую вам за цю розмову, вам за увагу. До наступної зустрічі. НСК1. We'll be right back.